Вітаю вас, це програма «Точка зору». З вами Олександр Палій, гість нашої студії Юрій Шеляженко. Вітаю, Юра. Доброго дня. Головний редактор газети «Правдошукач», автономний адвокат. І сьогодні ми будемо обговорювати таку дуже актуальну для України тему, яку тільки лінивий не обговорює. Це медична реформа і скандали навколо Міністерства охорони здоров'я і її очільниці, а також медичного вузу. Юра, як мені, от як простій людині, зрозуміти, чи вигідна мені ця реформа, чи не вигідна? Я розумію, що реформа потрібна, але чи це та сама реформа, яка мені потрібна? Я теж в цьому сумніваюся і хочу зізнатися, що я досі не прикріпився до якогось сімейного лікаря, бо щось страшно. Не факт, що ти зможеш прикріпитися, бо люди намагаються цей меморандум, декларацію та підписати, а кажуть, що нема бланків чи не готово нічого. Як всі такі псевдореформи, розвели бюрократії і потім не знають навіть, як вирішити нове процедурне питання. Це означає, що реформа була недостатньо продумана. Якщо вона була достатньо продумана, всюди були б бланки. Але от я це кажу, і я розумію, що от якщо б тут поряд з нами сиділа пані Супрун, вона б сказала: це ж означає, що лікар не підготувався. А вона, до речі, в інтерв'ю Радіо Свобода розповідала нещодавно, що от один такий добрий сільський лікар зареєстрував всіх своїх пацієнтів в цій системі e-health, купивши собі ноутбук, який молодець. Де ж він гроші взяв на це? Зарплати своєї? От в чому питання. Тобто він купив за свої гроші ноутбук, це його приватний ноутбук, і він на ньому зберігає дані пацієнтів. Цікаво, якщо його звільнять, він візьме цей ноутбук. І продасть дані пацієнтів, кому треба, якщо буде це... Звісно, це буде порушенням... закону про персональні дані. Етики медика, звичайно. Але... На мою думку, це все ж таки негарно, коли співробітник державної системи охорони здоров'я змушений купляти собі ноутбук для того, щоб виконувати ці вимоги. Звісно, держава мала потурбуватися про те, щоб у тих лікарів, які принаймні працюють в державній системі, були необхідні технічні засоби, хоча б для виконання тих бюрократичних формальностей, які передбачені цією реформою. Звісно, якщо десь не вистачає бланків, мабуть, треба міняти лікаря і йти туди, де бланків вистачає. Але це знов-таки не гарантія. Бо там ти приходиш туди, там можуть бути дуже гарні бланки, там я не знаю, куди приходиш, це треба ще з'ясувати, що вони скоро підуть чутки. Отам от є бланки. Отам от є добрий лікар, а отам от є добрі бланки. Бланк береш одного лікаря, йдеш до другого реєструватися. Може вони якось обмінюватимуться досвідом. Один даватиме бланки, а інший розповідатиме, як лікувати простуду, грубо кажучи. До речі, я буквально сьогодні бачив новину, що виявляється, у нас в Національній академії внутрішніх справ епідемія кору. Да? Що це таке? До речі, на Закарпатті були ті самі проблеми, і Москаль же у зв'язку з цим... Вакцину замовляв у Угорщини, так? Заявляв про необхідність відставки Супрун. Так, да, бо там вже ж конфлікт виник, люди до нього почали звертатися. Хоч він, це не його компетенція, але він мав щось людям відповісти на місці, і він домовився з горцями, що вони як гуманітарну допомогу нададуть цю вакцину. А Супрун щось там заборонила, чи якось втрутилась, щоб митниця не пускала цю вакцину. Завжди бюрократичні регуляції. І сказала, що ця вакцина вона не пристосована до людей, не можна нею користуватися. Одним словом, і через це просто Москаль вже не витримав, бо на нього
нього тиснуть знизу, Супрун вже з людьми не спілкується, якби вона поїхала по поліклініках, по лікарнях, попитала людей, що вони думають, що, які проблеми їх турбують. От, можливо, якось люди б сказали, сформулювали, а так вона десь своє робить. Думка пацієнтів, я думаю, їх її не сильно цікавить. А я не помиляюся, Угорщина – це там, де Орбан, так? Да, да, і там, де якраз зараз історія з боротьбою проти Сороса, оце от. Так зрозуміло, чому у нас псуються відносини з Угорщиною. Тому що зараз Україна фактично вотчина Сороса. Значить, саме він тут контролює всі реформи. Значить, саме він тут вирішує, що має стати політикою нашою на найближчий час і вбухує величезні гроші в підкуп наукових та політичних кадрів, значить, величезну інфраструктуру. А там же Орбан, ну, Сорос за демократів, Орбан за республіканців. Це ж політика така, світова політика, яка прив'язана до американської політики. Це трішки різні партії. І от заручниками політичної боротьби і перерозподілу фінансів, можна сказати, на міжнародному рівні, тут, очевидно, замішані і МВФівські гроші, і там чого тільки не замішано. Значить, от в результаті всіх цих непорозумінь, в результаті того, що там закупівля вакцин якось відбувається дуже цікаво, значить, щось там не поділили, не так зареєстрували чи не зареєстрували на ProZorro, щось там порушили, якийсь параграф, якісь там активісти вилізли і сказали, значить, начхати нам на здоров'я, головне, щоб чесно тендер був проведений, а чесно це, щоб наших допустили, тобто не наших ми не маємо стосунку, але ми не лобісти, ми не антикорупціонери. Під наших буде спеціальні умови виписані, правильно? Бо більш ніхто не зможе перемогти, бо будуть спеціальні умови виписані. От тобі і нема корупції. Звичайно. Зараз в тендерній документації навіть нерідко вказується, які конкретні торгові марки очікується під час закупівель отримати. От, і це вважається абсолютно в порядку речей. От ця торгова марка. Ну, мене, наприклад, це дивує. Державні закупівлі – це окрема тема, яку треба вивчати, тому що от в структурі ВВП державні закупівлі – це важливий елемент стабілізатор там от податкова політика, і державні закупівлі – один з моментів, які визначають обличчя економіки як такої. Юра, повертаючись до медичної реформи, от ми критикуємо так, поки що поверхнево, але давай нам може Супрун сказати, от хлопці, ви критикуєте, а скажіть, що б ви хотіли змінити в медицині? Ну, давай це сформулюємо хоча б там, ну, 1, 2, 3 головні моменти. Що нас не влаштовує в наших державних і комунальних медичних закладах? Думаю, що перш за все нам не вистачає національної культури здоров'я. І нездорова увага до масового спорту, коли багато людей просто приходять і дивляться там якісь футбольні матчі, да? але при тому практично не займаються самі спортом, там не грають в той же футбол, там прогулянки, пробіжки не роблять. Ну, багато хто робить насправді. От, добре, що хоча б це є. Але знов таки, от якщо виникає той же кір, ніхто не розуміє, звідки це, і не пов'язує з тим, що там кілька років тому, значить, у зв'язку з появою активістів, які переконували в тому, що не треба робити щеплень, от, да, або активістів, які переконували, що якусь неправильну вакцину закупили, давайте її взагалі не закупати, або заблокуємо корупційний тендер, не пов'язують проблеми власного здоров'я з проблемами соціальними, і люди не турбуються про власне здоров'я, очікують, що хтось потурбується за них. А коли вже припече, часто біжать до якоїсь там подружки, яка прочитала купу книжок про гомеопатію. Або в інтернеті про щось начиталася. Да, я, до речі, дуже люблю, є такий гарний плакат. Значить, якщо гомеопатія правда,
то гомеопатія – це купа лайна. Тому що ну, вся вода в світі, вона ж проходить через каналізаційні колектори. От, і якщо дійсно якісь мікроскопічні непомітні частки нібито можуть визначити якісь таємні властивості води, то воно там все абсолютно просякнуте тим, що в каналізаційних колекторах. От, ну, тобто зрозуміло, що, що якщо науковим методом неможливо значить, знайти там якусь мільйонну долю розбавленого в воді, то це просто вода. І лікувати за допомогою цього, ну, максимум, що це може мати психологічний ефект. Це все одно, що там, якщо, наприклад, показувати по телебаченню раз на день думку якогось великого експерта, що від ковтка води люди воскресають, то через кілька місяців з'являться випадки реального воскресіння. О, моя бабуся випила води з крану і воскресла. Слава Києвводоканалу і телепередачі «Чарівні якості води». Ура, товариші! От, таке може бути. Ми маємо дбати про наукову, доказову медицину. Ми маємо дбати особисто про своє здоров'я. От не вірте, коли кажуть, самолікування може бути шкідливим для здоров'я. Завжди вийдете до лікаря, це самолікування. І лікар має бути той, якому ви довіряєте, не тому, що він справив якесь емоційне враження, а тому, що ви прослідкували за тим, щоб ваше лікування відповідало елементарним стандартам. Не читайте жовті якісь видання під різними чарівними назвами. Там 10 чарівних способів, не знаю, схуднути. От не вірте всім цим гербалайфам. Наукова література, турбота про себе, спорт і критичне мислення. До всього ставитись критично, все перевіряти. Нам потрібна саме така культура здоров'я. Щодо конфлікту між Богомолець і Супрун, нагадай, будь ласка, глядачам, в чому там суть конфлікту і хто там правий, хто не правий, і вже важко і розібратися, чесно кажучи. В таке враження, що нова мафія хоче потіснити стару мафію, і конфлікт виник. Ви абсолютно правильно вловили суть цього конфлікту. Тут, так само, як і в сфері інших реформ, реформи для проформи міняють форму існуючих процедур і під цим предлогом перерозподіляють кошти. Що, власне кажучи, кажуть обидві сторони? От, значить, Богомолець каже, я вже давно розробила цю реформу, має бути це прикріплено до сімейного лікаря і так далі, і гроші мають йти за пацієнтом. Це я придумала, а вони займаються профанацією. Значить, вони створили там всі кошти, зосередили в цьому новому національному центрі здоров'я, і зараз гроші до пацієнтів не йдуть, і взагалі там мало грошей, каже Богомолець. Значить, медицину роблять платною, це погано. Супрун каже, що ми якраз ті люди, які втілили мрію в реальність. Ми зробили те, про що ті теоретики роками казали і не робили. У нас тепер вже гарантоване право прикріпитися, хоча от ви кажете, що це не просто прикріпитися. Ну, журналісти робили розслідування, журналістка спробувала в 10 центрах, чи як первинної медичної допомоги, як вони називаються, бо вже повна плутанина. Бо ми звикли до поліклінік, що є поліклініка, є лікарня, а тепер вже я вже заплутався. Що, і вона спробувала закріпитися, нічого не вдалося, а ще тоді вже поїхала, точно вирішила, що в Київ, ну, в області спробувала, всі міста об'їздила, райцентри, спробувала приїхати в Київ, от, каже, от тут точно мене закріпить. Їй сказали, а прописку покажіть. Він каже, так, без прописки ж можна. Ні, ну, а ви ж зрозумієте, що лікар до вас на виклик не поїде в там ваше село. От, з Києва. От, який сенс вам прикріплятися до цього лікаря? От таке, і вона не змогла прикріпитися, взяли в неї документи, а там ще такий нюанс, в базу даних, щоб її внесли, її село там знайшли, а вулиць
в базі даних цього села немає, і її зареєструвати не можуть, тому що вулиць немає в базі даних. Плюс, наприклад, якщо у бабусі зараз поганий зір, значить раніше вона могла безпосередньо піти до окуліста, записатись на прийом, а зараз їй треба їхати в райцентр двічі. Спочатку, щоб записатись до сімейного лікаря. Ну, зараз, правда, буде телемедицина, але знов-таки, хто по телефону її перевірить, чи є у неї реальні проблеми з зором, або я не знаю, в чому підозрюють цю бабусю, що вона, навіщо вона піде до окуліста? Розумієш, Супрун же ж її команда вважає, що ці бабусі трошки зловживали увагою лікарів і занадто часто ходили по приводу і без приводу. Так навіщо там рецепшн? От в тому то і вся проблема. Це найголовніша проблема. У нас досі до пацієнта, до громадянина взагалі в державі ставляться як до малої дитини. Ти не здатен сам потурбуватись про твоє здоров'я, тому ми, як в давньому Римі, от є плебс, який нічого не може, тільки іноді чомусь бунтує, яка сволоч та плебс. Тому, значить, ти не є справжнім повноцінним членом громадянського плебсу нашої Великої Римської Республіки, якщо ти не прикріплений до патриція. І от, значить, о патриції про тебе турбується, він про тебе годує. От, і ти шагу не ступи без дозволу того патриція і роби те, що патриції те каже. Тоді ти чесний громадянин плебсу. От, значить, а якщо ти там нелояльний до свого патриція, там, якщо ти не прикріпився і ходиш по вулицях і щось кажеш про те, що ти хочеш подивитися, де ще є. Хліба мало і видовищ. Так, хліба мало і видовищ, то ти поганий плебс. От. Так от, оцей патерналізм – головна проблема. Коли нас переконують в тому, що ми не можемо турбуватись про власне здоров'я, самолікування може бути шкідливе. Я думаю, що в лікарнях померло більше людей, ніж на власному ліжку. Це точно. З об'єктивних причин. От. Тобто відбувається пересмикування. Людей позбавляють віри у власні сили, у власний здоровий глузд. І я закликаю до того, щоб була не тільки можливість обрати сімейного лікаря, я сподіваюся, там є можливість переобрати. От, але ж враховуючи те, що це договір, мабуть, з'являться любителі складати цей договір з кабальними умовами, вибачте. Я навіть не виключаю, що посередники з'являться так на цій темі. Я думаю, не просто так все зроблено. Ну, будемо дивитися. Декларують, що можуть бути медичні страховки. В цій сфері може бути багато зловживань, бо ми знаємо, що було з обов'язковими автостраховками. З'явилася купа контор, які за копійки продавали страховки, а коли сталася катастрофа, нічого не виплачували. І таке саме може статися і в сфері медицини, тому що роботодавцю так чи інакше треба втримуватись медичних вимог медико-санітарних. От, ну і роботодавець, відповідно, може просто наплювати на здоров'я працівників. Це будуть величезні проблеми, і єдиний вихід, який я бачу, для держави в її нинішньому вигляді, у мене нема порад, тому що я знаю, що вона собі не уміта держава. Вона буде перерозподіляти гроші, вони будуть навколо того корита витися і нікого більше не слухатимуть. Тому у мене є порада для громадян. Думайте своєю головою, думайте про своє здоров'я. Бережіть здоров'я з молодої до старості, живіть якомога більше, мінімум стресу, мінімум хвилювань за дрібницями, займайтеся спортом, читайте більше справжньої медичної наукової літератури, а не там різної екстрасенсорики та гомеопатії. І вірте в себе, дбайте про себе. Ніхто про вас не подбає, якщо ви не дбатимете про себе. Дякую. Це була програма «Точка зору». На все добре.